Сили оборони України тримають під контролем невелику частину Мар'їнки Донецької області. Таке заявив секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов в інтерв'ю «Голосу Америки». Каже, наразі місто – це руїни. І наголосив на тому, що ситуація в цьому контексті гірша, ніж була з Бахмутом через місцевість. Будівель, які би вціліли на території міста, фактично немає. Частина Мар'їнки знаходиться під контролем Збройних сил України. Це бажання росіян захопити цей населений пункт. А якщо вже називати речі, як воно є, те, що лишилося від населеного пункту, вони фактично повністю Мар'їнку знищили. Жодного будинку, жодного цілілової споруди на території цього населеного пункту майже немає.